Готові? Увага! Перший! Це забіг на 500 метрів. Змагаються хлопці у рамках щорічної районної спартакіади допризовної молоді у місті Виноградів. Зазвичай на спартакіаді представлені і інші види спорту. Біг 500 метрів, метання гранати на дальність, підтягування на перекладині, потім огляд строю. І за результатом цих усіх напрямків визначаються переможці команди, що ми, в принципі, сьогодні і зробили. Серед цих видів спорту і обирали переможців. Найкраще отримали грамоти та перепустку у наступні змагання. За результатами цих районних змагань потім проводяться обласні змагання і республіканські змагання. Як вже було сказано, 24 квітня на стадіоні «Авангард» будуть обласні змагання теж до призовної молоді ця спартакіада. Тож до Ужгороду поїде команда Фанчаківської ЗОШ. Саме учні цього закладу вже другий рік поспіль стають переможцями спартакіади до призовної молоді. Ми і того року захищали честь району на обласних змаганнях, так що це нам не в перший раз вже. Зокрема, далі за всіх кидає ядро Юрій Сокал. Особистий рекорд хлопця – 50 метрів. Нам розповідає про те, що вміє кидати далеко, виявив нещодавно. Я просто якби ходив на водойму і я мав бажання постійно взяти каміння. І тут було мені то пригодилось. Так що їдемо в Ужгород. Вітаю. Дякую.